Шукаєш цікавинки? Відкривай вуха! Ми відібрали найцікавіше для вас. Сьогодні ми поговоримо про те, як навчитися довіряти Богові. І взагалі, чому варто довіряти Богові. Список причин може бути дуже-дуже насправді великим. І якщо хтось заслуговує на довіру, то це однозначно Бог. Тож давайте подивимося на деякі причини, чому все ж варто заслуговувати, варто довіряти Богові, і чому він заслуговує на довіру. Перше. Бог завжди піклується про тебе. Ти живий, в тебе є все необхідне. І це означає, що Бог подбав про тебе і зробив це для тебе. І він буде дбати про тебе до твого останнього подиху. Список того, що він зробив для тебе, просто безмежний. Ти б не був там, де ти зараз, якби не було любові Божої для твого життя. І питання. Якщо Бог подбав про все, що було в твоєму житті до цього часу, і він довів, що буде робити це знову і знову, чому ти сумніваєшся, що він не подбає про тебе завтра? Подбає. І ніколи не підведе. Він заслуговує твоєї довіри, а довіра – це віра. І він заслуговує твоєї віри. Наступне. Бог довів, що він вірний і довготерпеливий. Бог не тільки довів, що він вірний, а й також те, що він глибоко любить нас. Ми грішимо. Ми можемо грішити, подумавши щось не так, сказавши не так, образивши іншу людину, або ж навіть образивши себе, коли ми не за себе, коли ми йдемо проти наших бажань. Але він є люблячим до нас і показує нам, що насправді означає слово терпіння. Він завжди простягає свою руку нам, коли ми падаємо, і він ніколи не відвернеться від тебе. Римлян, 5 розділ, 8 вірш. Написано: «А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішниками». Бог заслуговує твоєї довіри, тому що він міг би покарати нас за наші гріхи, і ми цього заслуговуємо, але він не робить цього. Він послав свого Сина Ісуса, щоб зайняв наше місце, і щоб ми могли жити. Він заслуговує нашої довіри. Наступне – це Бог, він не обманює. Коли Бог говорить, що щось станеться, це безумовно буде. Ми можемо бути впевнені в Його словах та покладатись на них. Він завжди каже правду. Він є істина. Протягом життя можна говорити дуже багато неправди. І можна безліч разів говорити неправду. І знаєте, мабуть, багато з нас говорить, ну, можливо, не безліч разів там за місяць, але інколи ми говоримо неправду. І, знаєте, ми люди, але Бог все одно нас любить, він нас прощає. І ті люди, які, до прикладу, були обмануті нами, вони прощають нас також, тому що є любов Божа, яка розповсюджується не тільки на нас, а і на тих людей, яких ми можемо образити, навіть якщо ми зробили це ненавмисно. Також Бог постійний. Наші друзі та сім'ї не завжди готові підтримувати нас протягом всього життя. Проте наш Небесний Батько завжди постійний у цьому. Крім того, тобі не доведеться боятися про те, що Ісус є люблячим сьогодні, а завтра, до прикладу, ні. Ісус любить постійно. Послання до євреїв, 13 розділ, 8 вірш. Ісус Христос учора, і сьогодні, і навіки той самий. Наступне таке твердження. Бог знає тебе краще, ніж ти сам. Тому що він Бог, він знає все, він знає твоє серце. Ніщо не вислизає від його знання. Він знає все, що потрібно знати про тебе, він знає твої думки, цілі, мрії і так далі. У всіх нас є велике бажання бути розумними і зрозумілими. Найголовніше, ми хочемо, щоб нас зрозуміли, щоб нас підтримали. А Небесний Батько знає навіть кількість волосся на наших головах. Луки, 12 розділ, 7 вірш. Але навіть волосся вам на голові пораховане все. Не бійтесь, вартішні ви за багатьох горобців. Мається на увазі, що Бог показує нам, наскільки ми важливі для Нього, наскільки ми вартішні для Нього за багато що є в цьому світі. Тому що ми, Його творіння, Він створив нас, і
Він знає, що ми потребуємо його допомоги, і він нам допомагає завжди. Наступне твердження. Бог не здивований твоєю ситуацією. Бог допомагає людям, починаючи ще із самого творіння. Як люди, ми всі однакові. Ми унікальні в наших відносинах, однак велика частина нашого життя точно така ж, як і інших людей. Ми їмо, ми повинні спати, ми дихаємо, ми всі хочемо одного – любові, поваги, безпечного майбутнього. Еклезіаст, перший розділ, 9 вірш, написано: «Що було, воно й буде, і що робилося, буде робитись воно, і немає нічого нового під сонцем». І знаєте, друзі, Бог завжди на нашій стороні, і Він гідний нашої довіри. Він довів це, і Він хоче допомагати тобі, мені, всім. Якщо у тебе є друг, який продемонстрував тобі продемонстрував ці 6 характеристик, які щойно я вам розповіла, то не було б ніякої проблеми, щоб довіряти такому другові. Тож давайте довіряти тому, хто дійсно цього заслуговує. Давайте повернемося до нього з упевненістю і вірою, віддаючи йому наші турботи, прохання, хвалу і подяку. Зранку дуже багато людей починають свій день з того, що дякують Богові за ще один ранок, які просять мудрості, які спілкуються з Богом і просять його допомоги на цей день. Якщо ви цього не зробили, то у вас є зараз чудова можливість поспілкуватися з вашим Небесним Батьком, поспілкуватися з Творцем.